До людей, які до нас приїхали, по-перше, вони пройшли вже свій карантин у Китаї, да? Після того вони приїхали сюди на період саме обсервації, тобто ці люди не хворі. Але це додатковий захід для того, щоб остаточно переконатися, що вони не є інфікованими. Да? По-друге, що невдоволення, ну знаєте, це питання вже дуже комплексне. Я не хотів би його зараз і надалі розхитувати. Да? Ми маємо цю сторінку дійсно перегорнути і зробити все для того, щоб, ну, скажімо так, нас, українців, знову відповідно поважали. І ми поважали перш за все один одного.